малій галереї мистецького арсеналу відкрилася виставка Ксенії Гнілицької «Кольоротест». Гнілицька – одна з найнепередбачуваніших художників середнього покоління. Цього разу вона звернулася до досліджень кольору як такого. Виставка складається з трьох частин. Перша має назву «Втеча», «Перегони». Друга – «Фрагментація». І третя – «Сугубий погляд». Автор вважає, що проблема сучасності у тому, що більшість людей знаходиться в постійній гонитві за тим, чого немає, за здобуттям нездобутого і рідко зупиняє увагу на теперішньому моменті, не встигаючи повною мірою прожити його. Це створює спротив реальності, неусвідомлене розчарування людини у власному бутті. Ксенія Гнілицька у своєму новому проєкті звернулася до мінімалізму. Зображені пікселі або кольорові смуги в її роботах передають реальність на прикладі звичайних живописних пасторалей. Кожен може, дивлячись на картини, уявити свій образ – житнє поле, блакитне небо, урбаністичний пейзаж тощо. Картинка пропонує здогадатися про первинне джерело образу, залишаючи сліди видовженої гами кольорів, змішуючи їх у математичному порядку. Художниця користується гамою найбільш уживаною у живописній традиції, пропонуючи звернути увагу на усереднений набір кольорів, таким чином занурюючи свій живопис у буденну реальність.